Штурм у Бердичах, ймовірно, посяде одну з найвищих позицій в рейтингу найтупіших суїцидальних атак окупантів. Ми требуємо, щоб Зеленський здавався. Ми требуємо дати приказ прекратити сопротивлення. Там групу російських окупантів знищили лише безпілотниками та стрілецькою зброєю. Поклали усіх. Коли дивишся такі відео, виникає запитання. А що штовхає цих істот в російській формі прийти на чужу землю, щоб потім лежати посеред зруйнованого ними ж села? Відповіді, як правило, немає. Ну, ви знаєте, якщо казати про там державу, ми бачимо, є активне потуги з боку держави, тобто допомога, є Мінцифра, яка створили певні платформи, які допомагають розвиватися, але давайте не забуватися, що в Україні за 2 роки з'явилася велика кількість компаній, яка займається виробництвом ППЛА будь-яких типів. І за рахунок власного бажання допомогти нашим військовим отримати перемогу з ворогом, ми почали розробляти дуже цікаві засоби, які ми бачимо, як літають вже на доволі такі непоганій відстані і можуть нищити стратегічні об'єкти на території Російської Федерації. Тому тут, перш за все, я би сказав, що у нас є власне бажання працювати на перемогу, і тому за рахунок цього з'являються такі результати. Тому насправді держава так допомагає, але треба не забувати, що в наших руках наша перемога. Російська протиповітряна оборона дуже часто не може впоратися з українськими дронами. Як це пояснити? Ну, російська протиповітряна оборона дуже вправно вправляється зі своїми літаками. Це дуже добре, до речі. Якщо до дронів, то тут слід не забувати, що насправді, якщо ми кажемо про БПЛА, то це малопомітна, низьколітаюча і не дуже швидка ціль. Тому насправді класичним засобом протиповітряної оборони складно протидіяти, і з цим стикнеться найближчим часом більшість світу з такою проблемою. Якщо казати про Україну, то Україна стикнулася з такою проблемою, коли з'явилися шахеди. І тоді ми почали відпрацьовувати мобільні групи, створили певні системи, які дозволяли нам виявляти ці шахеди або по звуку, або по там певним ще елементам. Тому насправді тут був зроблений широкий крок. Але щодо Росії, ну давайте не забувати, що велика кількість систем протиповітряної оборони вони передислокували на тимчасово окуповану територію України. І ми бачимо зараз активно там після знищення в Криму С-400 там перетягнули одну з Калінінграда і так далі. Тому насправді є прогалини, але є і недопрацювання. Ну і давайте не забувати, що мабуть з 87-го року, коли ЦСНА приземлилась на Червоній площі, мало що змінилося в Росії як послідовник Радянського Союзу. Загалом, на вашу думку, чи можуть дрони замінити крилаті ракети для України? Насправді, тут слід зазначити, що так, ми можемо використовувати їх як замість крилатих ракет, але все одно крилаті ракети теж потрібні, тому що ми можемо казати, наприклад, про крилаті ракети, які будуть працювати на дронах з дальністю до 3000 кілометрів, і які будуть нести ракети, ці ж крилати, які будуть літати теж на 3000 кілометрів. Тобто ми кажемо про протидію на такій великій відстані. Знову таки, але так, суттєво, за рахунок того, що у нас не було можливості використовувати західні зразки техніки, у нас не було такого озброєння на балансі для того, щоб бити по стратегічних об'єктах Російської Федерації, почався розвиток БПЛА, який підштовхнув до таких результатів, що наші БПЛА можуть літати на відстані понад 2500 кілометрів, нести різні типи навантаження. Тут би я зазначив, що насправді Україна спромоглася розробити декілька, ну не декілька, велику лінійку, насправді велику лінійку БПЛА, які можуть літати на різній відстані з різним навантаженням і виконувати різні місії, починаючи від розвідувальних до ударних або, наприклад, навіть зі скидом. Тому насправді це на відміну Російської Федерації, яка використовувала лише свій шахет. Ну, намагається, вона там, вони є розвідувальні дрони, там, типу Форпост, які нещодавно збили повітряні сили. Але це ізраїльська розробка. Ланцет – це ізраїльська розробка і так далі. А тут у нас є в Україні свої власні розробки, до речі, до яких хоче вже долучитися і наші західні партнери, тому що вони розуміють, що ми доволі потужно зробили крок в цьому напрямку і вже хочуть залучати, допомагати, наприклад, певними технологіями, що, до речі, дуже посилить наші можливості. Ми всі розуміємо, що в нас немає варіантів і шансів битися з росіянами стінка на стінку, що називається, просто тому, що в них велика кількість населення. Так. Тобто це насамперед війна технологічна, про що писав і Залужний, зрештою, в своїх публікаціях. Це війна інтелекту. Чи ми тут маємо якісь переваги? Насправді, так, ми бачимо вже навіть ролики, коли там в наземно роботизовані системи вилітають FPV-дрони. Тому насправді це війна інтелекту. І тут слід зазначити, що насправді за рахунок от таких можливостей збільшення, наприклад, участі
FPV-дронів, наприклад, зі штучним інтелектом, ми можемо казати про переваги, тому що ми будемо штурмувати позиції ворога безпосередньо, наприклад, за рахунок великої кількості БПЛА, а потім будуть заходити наші хлопці для того, щоб просто зачистити позиції. Тому, насправді, тут є важливий крок в цьому напрямку, і в цьому напрямку треба рухатися, тому що треба воювати залізом, а не воювати людьми. І тут треба вводити нову філософію Збройних сил, коли ми зможемо рахувати цифрами. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, ми можемо втратити дрон, який коштує 300 тисяч доларів, але при цьому ми знищуємо ворожої техніки на декілька мільярдів доларів. І це таке розуміння повинно бути прагматичним, тому що ми розуміємо, що, мабуть, все ж таки краще пожертвувати якимось дроном, але отримати певні переваги щодо стратегічних цілей. І не треба там створювати певних труднощів щодо списання цих дронів, там великої кількості документів або ще щось, як це було колись в Збройних силах. Тому тут насправді тут треба вводити ще таку економічну складову, яка допоможе суттєво краще просунутися в цьому напрямку. Тому що все ж таки тут ми воюємо залізом, не людьми, і це важливо. От, власне, з'явилося відео про те, стверджується, що це в районі Кринок, де на важкий квадрокоптер оцей Баба-Яга та встановлений кулемет, і він дистанційно так з повітря обстрілює російські позиції. Не знаю, наскільки це ефективно, але виглядає як щось там, як абсолютно вже якась війна майбутнього, щось абсолютно сучасне. Ну, чим може бути, наприклад, на літаку F-16 стоїть 22-міліметрова гармата. І він може знищувати, наприклад, в повітрі шахедів або ще щось. Тому насправді тут немає проблеми в тому, що на коптері мультикоптерного типу або навіть крилоподібного типу будуть встановлюватися стрілецька зброя, яка буде стріляти по ворожих позиціях. Тому це дуже ефективно. І за рахунок, знов-таки, тих технологій, які ми маємо, які ми розробляємо, ми маємо навіть власне турельки, які розроблені з величезною якістю і допомагають чітко тримати ціль. Тому насправді це допоможе нам перемогти в цій війні за рахунок знов таки технологій. Також вчора показували відео, я попрошу ще раз, можливо, його показати. Воно прикметно тим, що ми бачимо на цих кадрах, це підрозділ Shadow виклав російський танк з нових, то це навіть не модернізований, це, ну, або, можемо, глибоко модернізований танк Т-72Б3, можливо, 23-го року, і він має, ну, тобто, всі оті найкращі, найновіші реп-станції, які змонтовані просто йому на дах. Тобто, по ідеї, він би мав бути захищений від прямих атак дронів, тим не менше, ми бачимо, що дрони успішно, ну, тобто, взагалі на них це не впливає ніяк. Вони спокійно спочатку підбивають танк, а потім добивають вже його, закидуючи просто гранати вже з малих, так як розумію, дронів. То бачите, ті масивні, да, ті всі системи РЕБів. І я бачу вже кілька таких подібних відео, коли от ті нові системи РЕБів не спрацьовують російські. Ну, справді, так, показував відео, тому що тут треба не забувати, що розвиток технологій дозволяє нам обходити систему радіоелектронної боротьби, створювати певні можливості, не будемо давати в подробиці, але, повірте, кожен реп можна обійти, і це буде постійна боротьба в протидії для того, щоб шукати, наприклад, шляхи подолання системи радіоелектронної боротьби, або системи радіоелектронної боротьби будуть шукати протидію більш дієву проти FPV-дронів або проти дронів зі скидом, ну і так далі.